Мене звати Олена. Я навчаюсь у Чернігівському коледжі економіки і технологій Чернігівського державного технологічного університету за спеціальністю комерційна діяльність. Економіка, фінанси, маркетинг, менеджмент, комерційна та біржова діяльність. Це те, в чому я зможу реалізувати себе в майбутньому. Вважаю, що моя спеціальність є дуже перспективною, тому намагаюсь підчерпнути максимум знань. Я живу в гуртожитку. Це дуже зручно, адже він знаходиться поряд з навчальним корпусом. Тому на пари я не запізнююсь. До того, я ще й староста. А сьогодні у нас нарада з директором. А це Артем. Мій кращий друг. Він навчається на паралельній спеціальності «Товарознавство та комерційна діяльність». Наш навчальний заклад вже майже 50 років готує фахівців в сфері обслуговування і торгівлі. Нагадую вам, що за цей час ми пройшли шлях від технікуму радянської торгівлі до коледжу економіки і технологій Чернігівського державного технологічного університету. Ми готуємо фахівців за 6 спеціальностями. З 2012 року починаємо підготовку студентів на базі 9 класів. Мені подобається навчатися у коледжі економіки і технологій. Перш за все тому, що тут дуже гарний викладацький склад, починаючи від директора, який є молодим і прогресивним фахівцем у своїй справі. Відповідно, і викладачі. З ними завжди можна знайти спільну мову. Також мені подобається те, що наш коледж має міцну сучасну матеріальну базу. Наші кабінети та лабораторії добре обладнані. В тому числі у нас є 2 комп'ютерні класи. Тетяна Петрівна, можна? Будь ласка. В наш час освіта є дуже необхідним фактором в житті. І саме в нашому коледжі мене радує той факт, що я маю перспективи продовжувати здобувати вищу освіту. Артем, ти ж пам'ятаєш, що після закінчення нашого коледжу ти можеш вступити, наприклад, в технологічний університет і одразу на 3-й курс або в інший навчальний заклад. Мене звати Віка, я навчаюсь у коледжі економіки і технологій за спеціальністю виробництва харчової продукції. Коли я вступила на 1-й курс, я сподівалася, що моє студентське життя буде цікавим і насиченим, але й не думала, що настільки. А от десь у нас лабораторія по приготовленню пищі. Правда, я опоздала на лабораторну. Особисто мені дуже подобається, що у нашому коледжі навчання проходить в умовах максимально наближених до реальних. У нас є лабораторія-кухня, лабораторія-бар, лабораторія-зал-ресторану. Навіть наша їдальня – це теж водночас лабораторія. Коротше кажучи, у нас постійно є можливість експериментувати, пробувати, здобувати практичні знання, пізнавати всі тонкощі виробництва харчової продукції. Як бачите, у нас тут все на практиці. Тут ми готуємо їду, а я йду нарізати фрукти. Колись у майбутньому я мрію відкрити свій ресторан, а можливо навіть мережу. Поки що це все мрія, але я точно знаю одне. Після закінчення цього коледжу у мене є всі шанси працевлаштуватися за спеціальністю. Ми беремо людей, завжди нам дають дівчат, хлопців на практику. Во-первых, учились в свое время, еще был техникум советской торговли. Закончив это заведение, мы твердо решили посвятить себя общественному питанию. На сегодняшний день многие молодые люди пробуют себя в наших заведениях. Вот, многие находят свое место, многие остаются работать. Всі ми пишаємося історією та красою нашого регіону і мріємо, щоб Чернігівська область перетворилася на туристичну меку. А там, де туризм, там має бути розвинута інфраструктура, а значить і ресторанний бізнес. Мене звати Сашко, я навчаюсь у коледжі економіки і технологій. Моя спеціальність має назву ресторанне обслуговування. Особисто я з дитинства займаюся спортом, і мені подобається, що у нашому коледжі спортивне життя дуже насичене і змістовне. Сьогодні вас прошу поработати над штрафними бросками. Отработайте. У нас є комфортний спортивний зал. Невеликий, але обладнаний всім, що необхідно. Ми постійно беремо участь у змаганнях. У нас навіть є легендарна команда дівчат з волейболу під керівництвом тренера Наталії Лагункової. Вони регулярно здобувають яскраві перемоги в обласних першостях. Та й ми з баскетболу не відстаємо. Алло, привет, Вик, ты где? Стою лабораторную. Ага, я понял. Ты же помнишь, что мы собираемся после пар в столовой? Да, я помню, я освобожусь, перезвоню.
Мене звати Віка. Я навчаюся за спеціальністю готельне обслуговування. Найцікавіше те, що саме для нашої спеціальності у гуртожитку збудували окремий готельний номер. Тут у нас проходять практичні заняття та приймаються заліки. Ми знаходимося в готельному номері лабораторії. Оскільки ти покоївка, пригадай, з чого починаємо прибирання? Прибирання ми починаємо зі спальної кімнати. Наш готельний номер зроблено за всіма стандартами класу напівлюкс. Одним словом, якщо б навіть телевізійна програма «Ревізор» вирішила його проінспектувати, впевнена, вони б не знайшли до чого причепитися. Мені дуже подобається, що саме практиці відведено ключове місце у навчанні в нашому коледжі. Але, мабуть, найцікавіше з практик відбувається влітку. Нам дуже пощастило. Ми маємо можливість працювати у таборі «Артек». Це завжди неймовірні спогади і заряд натхнення на цілий навчальний рік. Пам'ятаєте, як після роботи ми в басейн йшли гуляти? День проработав півдня. Море, море. От, смотрите, адалари. Практика в «Артеці» – це, можна сказати, родзинка на навчання у коледжі. Це просто унікальна нагода здобувати досвід, поєднувати роботу та гарний відпочинок на березі Чорного моря. Ось це наша общага, ось це спальня. А там навпроти стадіон. Да. Кажуть, студентські роки – найяскравіша пора молодості. Навчаючись у коледжі економіки і технологій Державного технологічного університету, я можу впевнено сказати, що це так. Окрім навчання, нам завжди є чим зайнятись. У нас є гуртки, секції, ну а головне, яке ж студентське життя може бути без КВН? У коледжі ми маємо свою команду, яка виступає на кожному студентському святі. Святкових заходів у нас проходить досить багато, тому ми часто збираємось на репетиції. Всі наші репетиції проходять дуже весело. І, звичайно, не менш важливий для студента, як і для будь-якої молодої людини момент – дискотека. У цьому питанні керівництво коледжу завжди йде нам на зустріч, і вечірки у нас проходять на високому рівні. А головне – завжди позитивно. Очень здорово, на самом деле, очень нравится, мне вообще очень нравится. Здесь всегда было весело, здесь всегда было чем заняться настоящим студентом, точнее, даже тем, кто хотел чем-то себя занять. Студентське життя у нашому коледжі насичене і цікаве. Сумувати і марно втрачати час – це не для нас. Цікаве навчання на практиці за спеціальностями, що нині є дуже перспективними у нашому житті. Можливість продовжити здобувати освіту, перспектива працевлаштування, а також змістовне і цікаве дозвілля. Це лише перші позитивні моменти, що спадають на думку. Коледж економіки і технологій Чернігівського державного технологічного університету – це гарний, сучасний навчальний заклад. Я навчаюся у цьому коледжі, тому що тут найкращі викладачі. Я навчаюся в цьому коледжі, тому що тут навчання доступне і зрозуміле. Я навчаюся в цьому коледжі, тому що тут найкраща матеріальна технічна база. Я навчаюся в цьому коледжі, тому що тут найкраща база практики. В цьому коледжі я знайшов найкращих друзів.